Соняшникова олія протягом поточного року мінялася в ціні кілька разів. Українці спостерігали її стрімке подорожчання влітку. На даний момент олія стоїть на місці. Може бути таке, що на гривень уверх, а може бути один день на гривень ниже. Но на даний момент у нас стоїть на місці. До нового року ми самі не знаємо, яка буде ціна олії. На сьогодні ж ситуація з олією більш-менш стабілізувалася. Зараз її вартість коливається у межах 44 гривень за літр. Найдешевше олія коштує 45 гривень і вище 46 гривень. На даний момент вона сидержить уже буквально місяць. Щодо домашньої олії, то тут ситуація вже кілька місяців незмінна. Нас не дорожчало і не дешевіло, у нас вже давно така ціна. Але на самом ділі по Україні олія подорожчала. У нас 60 гривень запасна домашня олія. Та, яка виготовлена на Закарпатті, ціна не змінилася. Але є у нас і привозна олія, на жаль, вона виросла в ціні. Іменно домашня олія, і ця олія зараз по 70 гривень за літр. А наша закарпатська ціна залишилася 60 гривень за літр. Та якщо з олією ситуація покращується, то ціни на м'ясо здебільшого зростають. Упродовж року ціна на курятину в середньому зросла приблизно на 30%. На курятину є такі ціни, що є дешевше м'ясо, а є дороже. Є в нас і акції на шлунок, на печінку, на четвертинку. Є таке, дешевше і дороже. Ну, обично регулюється ціна. Кілограм курячого філе на ринку коштує 116 гривень 50 копійок. Перед святами в нас завжди піднімається маленько. Не дуже, але трохи піднімається. Якщо добре пошукати, то можна знайти курятину й дешевше. Покупців приваблюють акціями та знижками. Кілограм курочки, великі кури 69,90, малі 62,90. Ну, це більш-менш. Філейка 113,20 кілограм. На гумілку ціна акцію дали, ціна менше. Місцеві ж підвищення цін перед святами спостерігають щорічно. Як цукор, як олія, так все зафіляло. Бізнес має приносити дохід. Тому люди з того, як вони мають можливість виходити, вони це продають. І якби нам, споживачам, важливо теж дивитися ціну, різницю, да, і вибирати. Ми маємо вибір. Подальше подорожчання пов'язано із сезонним фактором – зростання цін на продукти перед святами. Щодо курятини, то ціна зросте на ті позиції, які користуються найбільшою популярністю, зокрема на куряче філе.